Буча. В тебе розстріляний батько стоїть на дорозі, в тебе помирає дитина. Яблунська. То были страшные крики. Не забуду никогда, наверное. Это было такой крик отчаяния. Символ воєнних злочинів армії РФ в Україні. Дуже багато отак крові, він головою в тій калюжі лежить. Але хто з російських військових може бути причетним до цих розстрілів? Дострілили, да. Добили. Радіо Свобода зібрала десятки годин із камер спостереження. Стой, говорю! А не, все, стой! Записів із телефонів. Черти, Відео із дронів. в точку, яку я показав, там 1, 2, 3, 4 одиниці. Ми отримали доступ до російських секретних документів. Ідентифікували сотні російських військових, які діяли в Бучі. Мы пришли вас освобождать от бандеровцев. Детально вивчили їх соцмережі. Один раз пішли гудки, потім вимкнули, потім знову. Потом вызывай! Пошли! Сейчас залпы пройдут! Мама, отойди в коридор, пожалуйста. Та ретельно прослідкували за ними під час масових розстрілів на Яблунській. Вперед, улицу потихоньку брать! Радіо Свобода похвилинно реконструювала 3 дні у березні 22-го року на вулиці Яблунській. Ведуть простих людей, витягують з хати. 10 годин ранку. Це був період найінтенсивніших розстрілів мирного населення в Бучі. Это не люди, это грязь. Все, аби знайти ймовірних відповідальних за вбивства бучанців. Вже кричить Саша, бо їй прострелили ручку. Невідомі кадри. Побежал собака. Радіо Свобода назве імена російських військових, які можуть бути причетні до масових вбивств на Яблунській у Бучі. Вам, то есть, все равно, что у человека убили? Вам все равно? Мне все равно. Та наведе докази причетності вищого російського командування. «3 березня 22-го року. Повторний штурм Бучі розпочинається. Ось це в місто заходять десантно-штурмові війська Збройних сил РФ. В Росії вони вважаються одними із найбоєздатніших підрозділів. Звідки вони та який це конкретно полк, ми розповімо трішки згодом. Лише декілька днів тому російські війська вже намагалися захопити Бучу, але зазнали тут розгрому. Їхня колона була повністю знищена на одній із бучанських вулиць. Загинуло багато російських солдатів. Але цього разу війська РФ обирають абсолютно інший напрямок для атаки. Тепер їхня мета – захопити вулицю Яблунську, одну з найважливіших транспортних артерій міста, розташовану серед густої житлової забудови. Захоплення Яблунської дозволило б військам РФ оточити Бучу, відкрити додатковий напрям для атаки на Ірпінь, а в разі успіху далі розвинути наступ на Київ. Черти, Та вже буквально з першою появою російських десантників на Яблунській розпочинаються розстріли цивільних. Ось одна із російських бронемашин виїжджає на вулицю та відкриває вогонь потужною 30-мм гарматою по цивільній автівці. Від пострілу машина втрачає керування та врізається у дерево. В авто одразу гине місцевий житель 50-річний Володимир Ручковський. Його цивільна дружина Олена дивом виживає. Ось вона вже вибирається з палаючої машини та тікає. Ці бучанці просто намагалися евакуюватися із міста.
Передова частина російських десантників просувається далі по Яблунській, а інша частина отаборяється поруч у щойно захопленому ними невеличкому спальному мікрорайончику, як його називають місцеві, Склозаводська. Лише на цьому відео ми нарахували щонайменше 6 одиниць російської бронетехніки, яку окупанти заховали прямо впритул з цивільними будинками на Склозаводській. Спочатку російські військові мародерять на районі місцеві магазинчики. Ось видно, як вони на візках підвозять награбоване прямо в сторону місцевого гаражного кооперативу, де розмістили частину своєї техніки. Ублюдок, с***. Ну там их до хера, блядь. Там пи***ц, там танк, блядь, возле гаражей тут. А вже невдовзі окупанти розпочинають так звані зачистки. Російські військові вдираються в помешкання, проводять там обшуки, хапають людей, особливо чоловіків. Цей час у цьому ж районі рідні втрачають зв'язок із 42-річним Олексієм Євдокименком. Востаннє його бачили на території ось цього місцевого гаражного кооперативу. Коли основне заходили росіяни, вони зайшли зі сторони Ворзеля лісу і якраз втрапили на гаражний кооператив, тобто вони його проходили. Десь до другої половини дня мама з ним комунікувала на зв'язку, телефонувала, ну тобто зв'язок був, він відповідав. Ну і все, після того він не повернувся. Невдовзі Вадим, син Олексія Євдокименка, прочитав у місцевій фейсбук-групі свого району, що на Склозаводській горить гараж місцевої жительки. Ось на відео, відзнятого в день зникнення його батька, чітко видно, як біля цього гаража перебуває багато російських солдатів разом зі своєю технікою. А далі більше. Рідні Олексія Євдокименка отримали сповіщення, що він зареєструвався в Телеграмі. Їх це насторожило. Батько ніколи не користувався ним, ну тобто він тільки придбав собі телефон і всі комунікації з телефоном він, пам'ятаю, просив мене. Тобто максимум, що він мог Viber, Telegram. І я все ж тримаю телефон на включеному, на чаті в Телеграмі. Дивлюсь в сіті, вийшов, дивлюсь, знову з'явився. Тобто виходив ненадовго, знаєте, як такими там. І десь приблизно о 9 годині вечора повідомлення переглядається і блокується. І видаляється чат. Ну, і таким чином ми зрозуміли почали розуміти, що щось не то. Ой, уезжай! Уезжай, на! Уезжай туда! Разворачивайся и уезжай! На відео українські війська, переважно це добровольці. Аби не потрапити в оточення, вони змушені відійти з району Яблунської. Більше їх тут не буде. Вони відкотяться та займуть вигідніші оборонні рубежі у сусідньому Ірпені. Та вже за якихось півгодини тут з'являються російські десантники. Разлеточься на перекрестке! Ой, держи дом! Просунувшись 3 березня від Склозаводської вглиб по Яблунській, російські війська вирішують того дня більше не йти вперед. Вони розбивають ось в цій офісній будівлі свій штаб. На цьому відео помітно, як туди заїжджають перші російські БМД. Только где стоит? После печки. Мы его на прицеле держим. Стой, говорю! На месте стой! Стой на месте! Помітивши камеру спостереження навпроти штабу, російські військові намагаються її знищити. Проте вони не зауважують поруч декілька інших.
В цей та наступний день камери писатимуть відео та звук біля однієї з найважливіших точок на карті окупованої Бучі. Ты, блядь, не поправее в телочку шагаешь. Они раскидывают эти РПГ. Если, блядь, сигару выкурил, даже не дал попробовать. Тоді ж ці камери зафіксували, як двоє російських військових обговорюють дозвіл свого командира на вбивство цивільних. Самый лептой, ой, часа поднем, говорит, идем, блядь, этот, похуй, мирно, жители все. Я вот эти мысли, как тут делать, убежать, если это не просто. И утром он спрашивает, я говорю, я и ночью не. Отже, ким були ці російські військові, які вторглися до Бучі? Радіо «Свобода» відшукала копії документів та фото особистих речей російських військових, які ті лишили у цьому штабі на Яблунській. Ми проаналізували їх та ідентифікували абсолютно всі зазначені на них прізвища російських військових. Виявилося, що всі вони входили на той час до одного і того самого підрозділу – 234-го десантно-штурмового полку із російського міста Псков, так звані псковські десантники. Я тебе потом в Пскове, бля, увидишь мою черную, поеду тебе куплю его. Важливо, серед речей, залишених псковськими десантниками у цій будівлі в Бучі, з якої вони зробили свій штаб, був робочий комп'ютер одного із їхніх командирів. На ньому була зазначена їх військова частина та припис для службового використання. Радіо «Свобода» отримала від своїх джерел в правоохоронних органах збережені на цьому комп'ютері файли. Серед них був надзвичайно важливий документ – повний список військовослужбовців 234-го десантно-штурмового полку із Пскова. Ми ретельно вивчили цей список, підтвердили його автентичність та склали детальні анкети на сотні військових, зазначених у ньому. Додатково вивчили їх соцмережі. Там, зокрема, знайшли безліч фото, зроблені ними в Бучі. Ось, наприклад, псковські десантники в районі Склозаводської. Цей район ми нещодавно згадували. А ось тут, вже неподалік Яблунської. Тут вони зайняли цивільний будинок, де на той час жили мирні бучанці. А тут мародерять, фотографуються на тлі розтрощених цивільних автівок. Отже, отримавши та проаналізувавши цей список, ми дізналися практично про кожного військового, який входив до складу 234-го десантно-штурмового полку із Пскова напередодні їх вторгнення до Бучі. Саме цей підрозділ із Пскова – основне російське формування, яке окупувало Бучу, а його військовослужбовці, як ми покажемо далі, можуть бути причетні до значної частини масових вбивств цивільних у цьому місті. А поки на Склозаводській псковські десантники продовжують проводити так звані зачистки. На цьому відео, яке відзняв один із жителів мікрорайону, зафіксовано, як російські солдати догола роздягають цивільного чоловіка, а потім кудись ведуть в невідомому напрямку. Освободителя херова. Раптом в цей час номер телефону Олексія Євдокименка з'являється в мережі, та його рідні не отримують від нього дзвінка. Згідно з нашими джерелами в одній з українських спецслужб, із сім-карти бучанця починають дзвонити в Росію. І це були псковські десантники. Перший дзвінок, згідно з розслідуванням Радіо «Свобода», здійснює механік-водій зенітно-ракетної батареї 234-го десантного полку єфрейтор Валентін Лагода. Це відбувається 3 березня о 17:40, тобто приблизно в той час, коли й зникає власник цієї сім-карти – бучанець Олексій Євдокименко. Один раз пішли гудки, потім вимкнули, потім знову. Тобто, розумієте, збивало те, що телефон з'являється в мережі. І що, можливо, він також виїхав, евакуювався, можливо, він щось, поки там.
На цьому фото, яке Радіо Свобода публікує вперше, із середини гаража, розташованого на території мікрорайону Склозаводська, піднімається стовп диму. Всередині тоді вже не було вогню, тліло. Від високої температури на воротах вигоріла фарба. А поруч валялося розкидане російськими військовими сміття з награбованих продуктів, алкоголю та частини з відстріляних боєприпасів. А сам гараж був закритий на замок. Про це Радіо Свобода розповів автор цієї світлини. Він зробив її через декілька днів після зникнення Олексія Євдокименка. Відкривши невдовзі гараж, місцеві мешканці виявили в ньому декілька обвуглених тіл. Вже після деокупації правоохоронці вилучили звідси багато людських кісток. Деякі з них мали фіолетовий відтінок. За словами правоохоронців, це може свідчити, що тіла були облиті якоюсь запальною речовиною. Всередині також знайшли відстріляні гільзи. Загалом в цьому гаражі на Склозаводській були спалені щонайменше 5 цивільних людей. Колишня лікарка, власниця цього гаража Валентина Протас, ветеран АТО Юрій Гребонос, 2 невідомих та батько Вадима Євдокименка Олексій. Загалом 3 березня, в перший день повторного наступу на Бучу, російські військові вбивають в районі вулиці Яблунської щонайменше 10 мирних мешканців. Та це був тільки початок. 4 березня, ранок. Штаб псковських десантників. Вони збираються прориватися далі по Яблунській. У цього російського військового, який зіграє важливу роль в нашому розслідуванні, в руках спеціальна російська снайперська гвинтівка ВСС, так званий «Вінторез». Її можна легко ідентифікувати за специфічним прикладом та глушником. Для цієї гвинтівки ще в радянський час був розроблений і спеціальний патрон для малошумної стрільби, що яскраво вирізняє його серед інших російських набоїв. А тепер уважно. Відповідно до переліку штатної зброї, таким вінторезом у Псковському полку користується обмежене коло осіб – лише снайпери. Це важливо, адже нам вдалося виявити цього російського військового і на інших камерах в Бучі. В його руках незмінно вінторез, тобто це снайпер, але хто саме? Маючи повний список снайперів 234-го полку, який був на тому ж самому комп'ютері, ми відшукали на кожного із них фото, потім порівняли їх і побачили, що ось це на камеру спостереження ймовірно потрапив сержант Артем Дементьєв, снайпер із розвідки Псковського полку. Запам'ятайте цього снайпера-розвідника Дементьєва, він ще не раз потрапить в поле нашого зору. Майже одразу після появи Дементьєва поруч із штабом 2 інших російських солдат конвоюють туди ж одного з місцевих жителів. Він напівзігнутий, його волочать за одяг. І наймовірніше це бучанець Андрій Матвійчук. Це був невідмовний добряк. Завжди позитивний, люблячий батько, гарний сім'янин. Його дзвінки, я завжди їх чекав. Куме, що ти казав. В перші дні повномасштабного вторгнення Андрій Матвійчук вступив до лав місцевої тероборони. Одразу після того, як Матвійчука заводять за поле зору камер, на записі починає звучати допит. В цей час на мобільний телефон Матвійчука дзвонить його кум.
Слухавку піднімають, звідти лунають крики. Там подняли трубку, и там был такой, я не знаю, как это описать, объяснить, такой крик был, как вот, не знаю, наверное, нельзя спародировать его даже во всех этих страшных фильмах, там были страшные крики. Было пару секунд, но это вот я их не забуду никогда, наверное. Это было такой крик отчаяния. Наверное, там чоловіку було дуже боляче. І після цього я йому написав в вайбері: кума, ти де? Прочитали і зовсім відключили той номер. Більше вже на той номер не можна було дозвонитися. Як ви думаєте, це Андрій брав слухавку чи? Ні, мені здається, ні. То брали окупанти трубку. Після деокупації Андрія Матвійчука знайдуть вбитим ось тут, на задньому подвір'ї російського штабу. На фото із зав'язаними руками його тіло. Перед вбивством чоловіка катували. Також, згідно висновків судмедекспертів, бучанця вбили в голову специфічною кулею, яка використовується, зокрема, у російській гвинтівці «Вінторез». Андрію Матвійчуку було 38 років. В нього лишилася дружина, донька та маленький син. Андрій Матвійчук стане першим розстріляним того дня на території російського штабу, але далеко не останнім. Із штабу псковських десантників виїжджає Росгвардія. Починається так звана зачистка Яблунської. От, руський мір грабує сусіда. Машину відкрили, все обділяється. Росгвардійці розділяються на дві групи. Одна із них вривається до ось цього помешкання. Місцевим, які ховалися від обстрілів в підвалі свого будинку, росгвардійці наказують вийти на вулицю. Всіх змушують підняти руки. Наступними виводять жінок. Вишиковують під парканом та проводять коротку перевірку. Після цього росгвардійці під дулом автомата женуть людей на допит. І це все відбувається з цивільними. Тоді ж росгвардійці погнали по Яблунській і ось цю групу полонених. Вони босі. Одна рука у них за головою, а інша тримає штани наступного. Це місцеві чоловіки, які самостійно згуртувалися в невелику групу самооборони свого району. Будували барикади, заготовлювали мішки з піском для блокпосту, чергували там, забезпечуючи порядок та допомагаючи людям з евакуацією. У цих чоловіків була одна гвинтівка на всіх, і лише один із них мав військовий досвід. Дякую. Щасливо вам дорога. Щоб ви здоровенькі захищали нас. Ось помітно, як напередодні чоловіки з цієї групи чергують на блокпосту та допомагають з евакуацією. Самі ж тоді не встигають відійти та опиняються в оточенні і ховаються поруч в одному з будинків, де їх прихистив один із жителів Яблунської. А вже наступного дня їх виявляє Росгвардія та конвоює до штабу псковських десантників. В цю ж мить із штабу, який знаходиться трішки далі по Яблунській, зустрічати групу полонених самооборонців виходить ось цей російський військовий. Ми помітили у його руках «Вінторез», ту саму рідкісну російську гвинтівку, з якою розстрілював нещодавно тут камери спостереження, як ми припускаємо, снайпер-розвідник Артем Дементьєв. Далі більше. Порівнявши ці два відео, ми помітили ідентичну форму та місця розташувань пов'язок, скотчу на шоломі та загалом абсолютно однакову форму всіх тактичних знаків розрізнення та навіть екіпіровки. Таку кількість подібностей важко назвати випадковою. Тому групу бучанських самооборонців вийшов зустрічати, ймовірно, саме псковський розвідник Дементьєв. Вже коли полонених підводять поближче до штабу, він піднімає руку
та показує розвардійцям, куди потрібно вести чоловіків. Ось Дементьєв вже дружно вітається за руку із одним із розвардійців, а потім б'є ногою одного з полонених. Самооборонців відводять до паркану. За ними одразу йде Дементьєв. Починається допит та побиття. Окупанти одразу вбивають самооборонця Віталія Карпенка. Вони, щоб нас налякати, підняли одразу останнього хлопця, що останній, то був Віталій Карпенко. І просто в упор його застряли. А він ще впав, і я ще бачу, як з нього кров йшла, і як він помер. Вони ще його дострелили, він ще рухався, і він ще його дострелив. Чи в око, чи в голову выстрелил. Вот ублюдки. Сейчас. Нет, их больше. Там у нас заложники. А я не знаю, уже, наверное... У нас заложники там лежат под забором. Ми не знаємо, чи саме псковський розвідник Дементьєв міг вбити самооборонця Карпенка. Але на цьому записі, який відзняв місцевий житель з вікна свого будинку, ми помітили, що саме військовому, якого ми ідентифікували як Дементьєва, щось доповідають та вказують на полонених. Схоже, що Дементьєв тут за головного. Ось він вже рішуче йде до самооборонців, але запис далі обривається. Пізніше дрон зафіксує на цьому ж місці ось цю синю ковдру. Під нею тіло розстріляного самооборонця Карпенка. В цей час в Бучу заходить все більше і більше російської техніки. Это уже 12 или 13, да? Окупанти розміщують важку артилерію прямо у дворах бучанців посеред щільної цивільної забудови. Звідти б'ють по Ірпеню. Людей фільтрують. Забігали як дикуни. І вони оце всіх людей зводили сюди на базу, виводили на вулицю. Вони перевіряли документи, паспорта і, звичайно, телефони на наявність якихось, знаєте, доказів чогось. Ми прийшли вас освобождати від бандеровців. Повиводили там і вагітна сусідка, така вже дівчина, ну вже на останніх, знаєте, термін. І там тьоть Зоя, та покійна, вже померла, вона теж така єлі з тою палочкою, тобто вивели з тою палочкою. Вони все ходили, шукали диверсантів. І от коли ми там тільки прийшли, так оці танки в ряд стояли, і побачили, що з правої сторони лежали хлопці, і одне тіло було накрите чимось, якимось, я не знаю, пакетом, чимось було накрите. Ну, а хлопці так були зв'язані руки ззаду, вони були без навіть футболок, просто хто в джинсах, хто в спортивних. Отак вони якось такі, видно, що були побиті. Солдат ходив з тим автоматом і так періодично, наче отак, знаєте, отак тикав. На камері спостереження ми помічаємо, як бучанських самооборонців починають конвоювати безпосередньо в напрямку штабу. Коли ми проходили поміж хлопців до от якихось командувачів, то він казав так, не смотрите на эту грязь, это все грязь, это не люди, это грязь.
По обіді 4 березня бучанських самооборонців розстрілюють на задньому подвір'ї будівлі, де псковські десантники тоді влаштували свій штаб. Загалом там знайдуть вбитими 8 місцевих чоловіків. 14:50, друга половина дня. Окупанти намагаються просунутись далі по Яблунській, формують колону. Поруч з нею дрон фіксує вбиту на тротуарі людину. Це Олександр Ковалевський. Чоловік йшов за життєво необхідними ліками для свого сина з тяжкою формою ДЦП. Російські військові вбили Ковалевського буквально в 5 метрах від його помешкання. Трохи далі по вулиці ми бачимо також ще 2 розстріляні цивільні автівки. Ось горить машина, в якій їхала Наталія Соколовська. Жінку вбили в авто прямо під час розмови з донькою. Невдовзі російські військові розстріляють на цьому місці ще одне цивільне авто. Сім'я Івани Грабовляк була одна із тих, хто намагався того дня евакуюватися. За кермом її батько Михайло, в машині теж їдуть, зокрема його цивільна дружина Юлія та її 9-річна донька Саша. Саме через вулицю Яблунську можна було б покинути Бучу. Але через відсутність зв'язку, брак інформації та хаос родина Грабовляків, як і багато інших цивільних, не знає, що на Яблунській вже російські війська. Щойно їх авто повертає на вулицю, як по ньому одразу відкривають потужний вогонь. Я бачу просто, як виїжджає техніка, просто виїжджає, я не знаю, що це танк, не танк. Ніяких попереджень не було, просто в тупу почали розстрілювати. Було чутно постріли, це все відбувалося. Це було так супер хаотично, бо вже як начебто скріплять звук коліс, бо вони типу простріляні. Вже кричить Саша, бо їй прострелили ручку. І в моменті машина просто врізається. Я пам'ятаю, що просто багато, типу, як такого диму, машина реве, тато вже був без тями, і я так розумію, що просто педаль газу була зажата. Ось це після розстрілу палає машина сім'ї Грабовляк. В ній вбивають батька Івани Михайла. Я до останнього не вірила, що він помер, бо він не міг померти. Тато взагалі у мене служив в Афганістані, тобто він пройшов війну. Для мене він, як, не знаю, супергерой, хто завгодно, але це людина, яка не могла померти. На цьому записі з камер спостереження ми бачимо, як Івана Грабовляк намагається врятуватися після розстрілу. За нею біжить її 9-річна сестричка Саша. Вона тяжко поранена. Я чую, як тільки кричить Саша, і зупиняюсь, щоб її почекати, бо я розумію, що вона біжить зі мною. І я вже помічаю, що у неї щось не так з ручкою, бо вона просто, сама по собі. Іванна разом з тяжко пораненою сестричкою та її мамою ховаються в підвалі багатоповерхового будинку на Яблунській. Вони опиняються в епіцентрі наступу російських військ та ще й без доступу до медичної допомоги. Саша втрачала кров, вона ще загубила, я не пам'ятаю, чи шапку, чи шарф, щось таке. Він також був в крові, тобто логічно було, куди ми пішли з нею. Вони почали там щось стукати, кричать, як завжди, свої мати, «Відкривайте, суки». Да. Уже на другий день, коли ми там знаходились, у неї почалось, не знаю, як це правильно, гангрена. Був дуже жахливий сморід. І, я розуміла, що у нас час вже переходить просто на години. Ти в замкнутому просторі, ти не знаєш, що тобі зробити. В тебе помирає дитина. Вона
без належної медичної допомоги і просто реально помирає в тебе на руках. В тебе розстріляний батько стоїть на дорозі, ти не можеш туди вийти. І взагалі ти не знаєш, чи виживеш ти, бо бої відбувалися постійно. В цей час група псковських десантників просувається далі вглиб по Яблунській. Вже за декілька хвилин на ось цьому невеликому відрізку, який вони збираються взяти під контроль, продовжаться масові вбивства мирних бучанців. Ось російські солдати стоять за своєю БМД та тримають на прицілі сектор попереду себе. В цей момент в зоні їхньої видимості із-за будинку спокійним кроком йде місцевий житель 70-річний Володимир Рубайло. Чоловік народився в Бучі, разом з дружиною виховав 2 доньок. До пенсії довгий час працював водієм на місцевому лісовому підприємстві. Відео з цих камер спостереження Радіо Свобода показує вперше. Через декілька секунд Володимир Рубайло заходить в кадр іншої камери, але вже зігнутий, ледь рухається, і з нього тече кров. Стає зрозуміло, в Рубайла стріляли, він поранений. Незважаючи на те, що чоловік ледь тримається на ногах, російські військові все одно зараз зроблять по ньому контрольний постріл в голову. Володимир Рубайло замертво впаде на землю. З етичних міркувань ми не будемо показувати цей момент. За даними українських балістів-експертів, в Рубайла стріляли ось з цієї точки. В момент його вбивства, як ми дослідили, там стояла ось ця група псковських десантників. Тобто хтось із них і розстріляв 70-річного чоловіка. Через задимленість ми не бачимо конкретних стрілків, але помічаємо їх командира, тобто особу, яка має нести відповідальність за дії своїх підопічних, включно із вбивством Володимира Рубайла та розстрілами інших бучанців, про які ми вже розповімо згодом. Отже, нам вкрай необхідно було ідентифікувати цього командира. Ми помітили, що в нього з рук не вислизає ось ця річ – радіостанція «Азарт». Вона має характерну довгу чорну антенну. Наявність рації, як повідомили нам військові експерти, яскрава ознака командирської посади. Далі цей командир підходить до ймовірно розстріляного його ж підлеглими тіла Володимира Рубайла, обшуковує та викрадає щось у нього з кишені. Паралельно поруч його підлеглі грабують магазин. Награбоване виносять до своєї техніки. Ось цей командир вже сам підходить до магазину та допомагає мародерити. Зайшовши за ріг, інша камера детально фіксує на цьому командирі ось цей шарф, так звана арафатка. Завдяки цьому шарфу ми змогли прослідкувати за ним та його підлеглими і на інших камерах спостереження, а це впритул нас наблизило до його ідентифікації. Важливий момент. Ось він вкотре щось передає по рації та раптово кудись відбігає. Його підлеглі вимушено зупиняються та сумлінно чекають на свого командира. Раптом до них хтось звертається із запитанням: «Де Борзий?» Где Борзый? Что, сами пойдете? А что, у нас Борзый ушел. Отже, ми зрозуміли, що командира в арафатці, якого ми шукаємо, кличуть Борзим. Переглянувши весь список 234-го Псковського полку, лише одне прізвище з-поміж 2000 зазначених у ньому було співзвучне з Борзим – Барзунов Владимир Владимирович. І займав він, так, командирську посаду. У російській соцмережі ВКонтакті ми знайшли сторінку цього Барзунова. Там він приховав своє прізвище, але в назві свого профілю лишив підпис «Борзий».
А у спогадах про свого загиблого однополчанина, які були надруковані в Росії, сержант Барзунов, АК Борзий, розповідав, що заходив в Україну, цитата, «в перших рядах». І останнє. Коли ми знайшли фото Барзунова та порівняли його з командиром в Арафатці, ми остаточно впевнилися – це одна і та сама особа. 25-річний командир відділення Псковського 234-го полку сержант Владимир Барзунов. І згідно з розслідуванням Радіо Свобода, саме він командував групою військових, яка, ймовірно, і розстріляла цивільного бучанця Володимира Рубайла. Здравствуйте, старший сержант Барзунов? Нет. А кто это? Сержант Барзунов. А, вы еще сержант, понял. Сержант Барзунов, вы же были в Буче в марте 22 года. Допустим. Радіо Свобода вдалося додзвонитися до Владимира Барзунова. Він підтвердив, в Куфії чи так званій Арафатці він. Это вы были тогда в черно-белом таком шарфе, Арафатка у нас называет его? Арафатка. Угу. Ну да. Барзунов несподівано почав детально спілкуватися з нами. На його аватарці в Телеграмі – Путін, а серед знімків – герб Росії. Наша розмова тривала близько 10 хвилин. Факти вбивств підтвердив. Кто-то из вашей группы выстрелил в мужчину, который выходил из-за этого здания, где была фора. Магазин этот. Помните? Ну, В этого не мои солдаты стреляли. а кто же тогда? Только ваши были там в тот момент? Нет, не только наши. У вас ошибочная информация. Не только мое отделение. Там были еще другие солдаты. Но вы же командовали этим отделением все же. Я своим командовал отделением, не которые еще присутствовали рядом со мной. Я им приказа не отдал. Хоча Барзунов і заперечив причетність своїх підлеглих до вбивства Володимира Рубайла, але підтвердив, що цивільного бучанця вбили російські військові. Хто саме – не відповів. Та це був не останній епізод вбивств мирних жителів, до яких може бути причетний сержант Барзунов та його підлеглі, наприклад, як зараз. – 16:26. Перед тим, як підійти до тіла вбитого бучанця, сержант Барзунов командує своїй групі розділитися та обійти будинок із різних боків. Двом своїм підлеглим він наполегливо наказує зайти праворуч. В цей час саме там відбувається вбивство іншого цивільного бучанця Дмитра Коновалова. Ми знайшли свідка його розстрілу. Він стояв обично там спускатися в підвал, така приступка, і він там курив завжди, Діма. Ну він так же там стояв. І йшли росіяни, ці їх двоє йшло. Він стояв, а ці йшли. Щось вони йому сказали, він їм. А потім в нього вистрілили. Він наче як до стінки, отак от, і потім з'їхав до стінки. Вони підійшли до нього, нахилилися, росіяни. До нього нахилилися, подивились, потім ще один вистріл зробили і пішли. Тобто, навіть після того, як російські військові пересвідчилися, що перед ними беззбройний цивільний бучанець, вони все одно свідомо стріляють у нього на ураження. Більше того, бучанця дострілюють. Бойцы из вашего отделения обходят дом возле форы, возле супермаркета. Вот 4 число, около 5 вечера. Вот. И еще происходит там убийство одного мужчины, Дмитрия Коновалова. Вы же точно помните этот эпизод. Который из-за угла выбежал и напал на военнослужащего. У нас есть свидетели, что он не выбегал, он стоял. Нет, он напал на военнослужащего, военнослужащий в упор его, получается, расстрелил. Документы я у него лично сам проверял, был ли он военнослужащим, потому что он напал на военного.
Ну, он же не был военнослужащим. Ну, не был, да, но напал на военного. А ви не бачили, ну він же ж не кидався на них, да? Там якось Ні, агресії вони не просто проявляв? ні, агресії ніякої не було, просто словами вони щось що вони там друг другу казали, значить, не будеш прислухатися і придивлятися. Подивились, потім ще один вистріл зробили і пішли. Дострілили його, да? Дострілили, да. Добили. Дмитру Коновалову був 41 рік. А це ще один епізод зі стратою цивільного бучанця, до якого, як дослідила Радіо Свобода, може бути причетний сержант Барзунов. Ось це у коричневій куртці бучанець Ігор Городецький. Він вийшов з дому, аби знайти їжу. Чоловік показує, де він живе, але російський військовий зупиняє його та наказує йому слідувати разом із ним. Ми помічаємо на шиї у нього вже знайому нам арафатку. Тобто це той самий сержант Псковського полку Владимир Барзунов. Да, я этого заводил человека. Заводили человека этого, да? На камері спостереження помітно, як Барзунов разом зі своїми підопічними заводять Ігоря Городецького за ріг Яблунської. И что потом с ним произошло, с этим человеком? Он беседовал с командиром роты. А куда же его отвели к командиру роты, если вы так детально знаете Там все? за угол, получается, 3-й дом. С командиром роты 5-й роты или 6-й? 5-й. 5-й. Невдовзі після того, як Барзунов разом зі своїми підлеглими завели Городецького за ріг Яблунської, дрон фіксує на цьому ж самому місці вже вбитого бучанця. А поруч з його тілом багато російської техніки. Городецькому було 45 років. За словами сержанта Барзунова, саме командир 5-ї роти і ухвалив рішення щодо вбивства цивільного бучанця Ігоря Городецького, бо той начебто, цитую Барзунова, вчинив спротив. А как он оказал сопротивление? Потому что я вижу на камерах, что его просто ведут. Он не сопротивляется. Его ведут командиру роты на беседу. Ну а дальше он оказал сопротивление у командира роты, и командир роты принял решение. Відповідно до списку особового складу Псковського 234-го десантно-штурмового полку, який є у розпорядженні Радіо Свобода, командиром 5-ї роти на той час був капітан Євгеній Плюснін. Це безпосередній начальник Барзунова. Відповідно, саме Плюснін міг бути тим командиром 5-ї роти, який і ухвалив рішення на страту цивільного бучанця Ігоря Городецького. А Барзунов у коментарі Радіо Свобода не спростував, що виконав цей наказ. Подозрения на вас падают, Владимир Владимирович. Пускай падают, нет от этого что. Ну, вам то есть все равно, что у человека убили? Вам все равно? Мне все равно. Близько 15:00 4 березня псковські десантники намагалися пробитися із Бучі в Ірпінь. Та українські сили оборони відбивають цю атаку. Цей стовп диму піднявся через вибух однієї зі знищених російських бронемашин. Інші ж, хто виживає, розвертаються та стрімголов тікають назад по Яблунській до свого штабу. Тут командування нарікає на незлагодженість дій російської армії. Взаимодействие есть какой-нибудь с наркой, блядь, с минометом? Никакого, на перекрестку пизда. Говорю, пацана раннего вывезли, можу одну машину, говорит, иди нахуй. Ось це схоже на відео майор Будкін.
Це один із декількох високопоставлених російських офіцерів зі складу 234-го Псковського полку, присутність яких вдалося зафіксувати Радіо Свобода на Яблунській в дні масових розстрілів. Загалом тоді на Яблунській біля штабу, як ми дослідили, перебувала верхівка Псковського полку, а на задньому подвір'ї цієї будівлі лежали страченими чоловіки з місцевої самооборони. Плакон вызывай! Пошли! Плакону! Сейчас залпы пройдут! Блядь, пойдем, лег! Расстава, ясно, прием. Начинаем прием. Згідно з документами, які отримала в своє розпорядження Радіо Свобода, «Флакон» – це позивний підполковника Черненка, «Астра» – це позивний підполковника Манчурова. Ось це ми знайшли його фото на так званих навчаннях у Білорусі за тиждень до повномасштабного вторгнення. Готовність 1 минута. Астра, протидесантний резерв. А це Манчурова Астру особисто вітає керівник Білорусі Лукашенко. Якщо надо, будемо працювати. Ребят, спасибо. Поруч із Лукашенком тоді стоїть і командир всього 234-го Псковського полку, підполковник Артем Гараділов, найголовніша особа у підрозділі. Ми його теж невдовзі зафіксуємо на Яблунській, його позивний «Уран». Я уран. Тянешь, сейчас темнеет, я уран. Я понял. Радіо Свобода зв'язалося телефоном із Манчуровим Астрою та Черненком Флаконом. Алло, полковник Черненко? Что это? Зафиксировали вас на улице Яблонской в городе Буча Киевской области в момент расстрела местной теробороны. Вот, хотели... Полковник Манчуров? Да, слушай, с кем разговариваю. Вы были зафиксированы на улице Яблонской, 144, во время убийств местной теробороны. Вы причастны к этому? Ты что, долбоеб? Отже, відповідно до розслідування Радіо Свобода, тоді на Яблунській перебували чільні російські командири. Идите наверх, сектора берите, блядь! Російське вище командування, яке перебувало на Яблунській, знало про масові вбивства бучанців, які відбувалися в їхній присутності. А це може вказувати, що армія РФ свідомо використовувала розстріли як стратегічний інструмент для досягнення своїх завдань. Там капитан! Там бегают черные, аккуратнее! Російський наступ із Бучі на Ірпінь захлинається. Того дня псковські десантники більше не підуть в атаку, але продовжать так звані зачистки на Яблунській. Вперед, улица, потихоньку, вперед, блядь! Чего вы там забили? Куда? Вперед, улицу, потихоньку, брать! Пешком! То вже біля 5-ї години, вже воно десь, може, 4:30, може трошки раніше, затихло. І оце якийсь час уже була повна тиша. – 16:32. Велика група російських військових рухається для проведення так званої зачистки. Ось вони прокрадаються вперед повз тіло нещодавно розстріляного бучанця Володимира Рубайла, та вже невдовзі на їх шляху станеться чергове вбивство мирного жителя, 69-річного Валерія Кізілова. Згідно з розслідуванням Радіо Свобода, до цього може бути причетна саме ось ця група військових. Як ми зараз пояснимо, це псковські розвідники. Серед документів на загубленому комп'ютері був також повний список розвідувального взводу Псковського десантного полку. Ми ідентифікували всіх розвідників із цього списку, знайшли на кожного фото, а потім порівняли із ось цією групою. Теорія підтвердилася.
Ось це, ймовірно, розвідник-оператор єфрейтор Віктор Мальцев. За ним крокують снайпери. В їх руках вже добре знайомі нам вінторези. Ось це, схоже, вже відомий нам снайпер-розвідник Артем Дементьєв. А це, ймовірно, його колега Кирил Крючков. Одразу ж за ними в камеру потрапляє, ймовірно, і їх командир, начальник розвідувального взводу 234-го полку лейтенант Артем Тареєв. В нього єдиного з цієї групи рація, він повністю командує військовими навколо себе. Тареєву на той час 26 років. Він професійний військовий, закінчив Рязанське військове училище. До повномасштабного вторгнення Тареєв полюбляв носити футболки «Вежливые люди». Запам'ятайте його. Ось Тареєв щось видивляється, а потім роздає накази своїм підлеглим. І в бойовому порядку рухається вперед. Неподалік, в цей час, коли здавалось, що бойові дії стихли, бучанець Валерій Кізілов вирішив вийти із свого сховку. Чоловік хотів пересвідчитись, чи не палає його будинок, бо весь день ховався в погребі разом зі своєю дружиною. Людмила тоді лишилася всередині. Та вже незабаром дещо почула. Оце тиша ж уже така. І постріл. Ну, постріл та й постріл. Мало тих пострілів було. Цілий день, і прошлий день, і весь час, оце, от коли вже оце такий день, тих пострілів було багато. Але ж тут уже ж буквально пройшло, ну, мабуть, і 10 хвилин не пройшло. Як хтось уже ломиться в погреб і кричить: «Хто там є? Виходи!» Дивлюся, в пройомі цих дверей стоїть військовий. От, оце ж він так, і тут закритий, і каска, все це з автоматом. Повний фарш отак от стоїть отакий. І, значить, я піднімаюся наверх. Хто там іще є? Я говорю, нікого немає. Я кажу, я була там, ми були вдвох із чоловіком. А де, кажу, мій чоловік? Бо він, кажу, ось недавно вийшов і не повертається. На цьому записі із дрону, який Радіо Свобода показує вперше, помітно, як на власному подвір'ї лежить вже застреленим Валерій Кізілов. Цей знімок був зроблений незадовго після його вбивства. Ще якихось 25 хвилин тому він спілкувався із другом по телефону. Це був його останній дзвінок. Прямо поруч із тілом 69-річного чоловіка ми помічаємо також і велику групу російських військових. Один із них тримає на прицілі підвал, де в той момент переховувалася дружина Валерія Кізілова Людмила. Про чоловіка ж нічого не каже. Ладно, говорить, спуститесь вниз і не виходіть. Виходити нельзя. Оце він так закрив мене наче і пішов. І от немає нікого, немає, і тихо дуже. Траєкторія та час руху псковських розвідників, який дослідила Радіо Свобода, збігається з місцезнаходженням та часом вбивства бучанця Валерія Кізілова. А це може свідчити, що до його розстрілу, ймовірно причетний розвідзвод 234-го полку із Пскова під командуванням лейтенанта Тареєва. Жодної іншої подібної великої групи російських військових, яка проводила так звані зачистки в районі будинку Кізілових, тоді не було. На Бучу спадає вечір. В цей час неподалік від будинку Кізілових російські військові мародерять супермаркет. Все це відбувається на тлі трупу Володимира Рубайла, повз якого російські військові провозять візки з награбованим. Людмила Кізілова наважується вийти з погреба. Тоді
вона ще не знала про долю свого чоловіка. Думки були інші, що вони от з такими вже намірами так вбивають людей, ще навіть в голові не вкладалося таке. Вже й стемніло на дворі. Темно, ніде, ні вогнику, ні голосу, ні звуку ніякого, ні стріляли вже, ніхто не ходив, не балакав, ніде нічогісінько. І я сама оце, серед цього темряви, оце всього, я вже й той постріл згадала. Я вже тут таке в голові переверталося. Спустилася я вниз. У мене ліхтарик там був. Я взяла той ліхтарик і думаю, ну раз тихо, піду зараз на свій страх і ризик, уже піду його шукати Валеру. Пішла далі і під вікнами своїми ж я пригиналася, отак, думаю, може вони в хаті десь. Я так пригнулася і так повзком отак іду, поки я не побачила його тіло. Я побачила, що це він так лежить, і навкруг голови, отак я вже застигла, та кров, дуже багато отак крові, і оце він головою в тій калюжі лежить. Як там воно було вже, я не знаю, ну я і все оце йому на спину впала, і от руки розпластала, і все, я оце тільки пам'ятаю, що дуже вибачення в нього просила, що я його не затримала, що я його не зберегла, не вберегла, що він такою страшною смертю загинув. Людмила та Валерій Кізілове разом були ще зі школи. Прожили в шлюбі 47 років. «5 березня. Яблунська. Колона псковських десантників продовжує рухатися по вулиці. Того дня вони не наважаться знову штурмувати Ірпінь. Натомість звернуть з Яблунської, аби розосередитися по всій Бучі та остаточно взяти її під повний контроль. Під час проходження колони одна з камер на Яблунській фіксує ось цю групу російських військових. Вони показово, окремо від всіх, впевнено просуваються вперед. Військовий позаду несе рацію, а той, що попереду, пильно охороняє особу по центру. А це, ймовірно, згідно з розслідуванням Радіо Свобода, найвища фігура зі складу Псковського 234-го полку, його командир, підполковник Артем Городілов. Наші джерела в силових структурах показали це фото одному з полонених псковських десантників. Він підтвердив – це Городілов. Ось він проходить повз тіло декілька годин тому розстріляного бучанця Ігоря Дідківського. Потім прямує до позиції, де облаштувалася бронетехніка зі складу розвідувальної групи лейтенанта Тарєєва. Звідти, побачивши підполковника, хтось миттю біжить до нього та починає щось активно йому показувати. Далі командира Псковського полку підводять прямо туди, звідки відкривається огляд на ту частину Яблунської, де нещодавно розстріляли цивільних. З цієї точки, як ми дослідили, можна було побачити вбитих людей. Розстріляний мікроавтобус з 4 людьми всередині та велосипедиста. Однак розстріли не припиняються, а навпаки, вже продовжуються в присутності вищого російського командування. Прямо зараз в напрямку, де знаходиться підполковник Городілов, додому їде ось ця велосипедистка. Це Ірина Фількіна. Невдовзі весь світ буде знати її по фото жінки з червоним манікюром. Ось Фількіна встає з велосипеду і починає його обережно вести в руках. Після того, як жінка завертає на Яблунську, російська бронетехніка відкриває вогонь. Ось чітко видно, як після чергового пострілу піднімається стовп диму саме з того місця, куди щойно зайшла бучанка Фількіна.
В цей момент командир псковських десантників перебуває за 70 метрів від місця її вбивства. Отже, російське вище військове керівництво знало про розстріли цивільних в Бучі та не зупиняло їх. В наступні години розстріли на Яблунській не стихають. Це засвідчують ось ці фото, які приховано відзняв з вікна свого гаража місцевий житель Віктор Шатило. На них помітно, як з'являються все нові і нові вбиті цивільні. Загалом лише за 4 дні перебування 234-го полку в районі вулиці Яблунської було вбито щонайменше 62 цивільні людини. Про це, зокрема, свідчать дані архівного відділу Бучанської міськради, які верифікувала Радіо Свобода. За кожною цією червоною точкою конкретний вбитий та закатований бучанець. Ось на екрані ви бачите імена тих, кого вбили між 3-6 березня 2022 року в районі вулиці Яблунської. Це був один з періодів найінтенсивніших розстрілів мирного населення в Бучі. Але й в наступні тижні, коли російська армія тримала під повним контролем Бучу, масові вбивства мирних мешканців активно продовжувалися. Тоді армія РФ встановила у місті жорсткий окупаційний режим. Оголосили комендантську годину, забороняли виходити з помешкань та проводили так звані зачистки. Цивільних бучанців затримували, катували, гвалтували та розстрілювали. Загалом після деокупації Бучі в районі вулиці Яблунської виявлять мертвими щонайменше близько 130 людей. Переважна більшість із них розстріляні. Ці масові вбивства, які проводила російська армія, відбувалися не тільки в районі Яблунської, а й загалом по всій Бучі та її околицях. У кінці березня, на початку квітня 22-го року, коли російські війська втекли з Бучі, світ вперше дізнався про масові вбивства цивільних у цьому місті. Мой брат. Закатованих та розстріляних бучанців знаходили на вулицях, Це сволочі, щоб вони в пеклі горіли, тварі, Боже, Господи. лісопосадках А ото обмотано, що ото ж вони, так? Да, да. Валя обмотана, а це Коля, мабуть. та братських могилах. Постріл в голову. Один. Все. В їх приватних будинках Щелчок, і Льоня вже лежить. Пускай менше та чужих підвалах. Він пішов винести просто мусор і його розстріляли. А я через 7 днів його знайшла. І гаражах. В розстріляних машинах Це мій син. 51 рік йому. Ручковський Володимир Григорович. та катівнях. Зв'язані руки. Мы столкнулись с провокацией в населенном пункте Буча, к которому российская армия не имеет никакого отношения. В цьому розслідуванні Радіо Свобода детально дослідила обставини розстрілів 6 жертв Яблунської та вперше навела доти невідомі докази, які можуть свідчити про ймовірну причетність ось цих конкретних російських військових до вбивств цих бучанців. Ці російські військові, відповідно до нашого розслідування, входили на той час до того самого 234-го десантно-штурмового полку із міста Псков. Ми також зафіксували присутність вищих командирів цього підрозділу
безпосередньо під час масових вбивств на Яблунській. Ці розстріли ніхто не зупиняв, вони продовжувалися впродовж всього періоду окупації. А це може бути доказом, що російська армія свідомо використовувала розстріли цивільних як один із інструментів для досягнення своїх цілей.